Василь Овсієнко, український громадський діяч, розповсюджувач самвидаву, член Української гельсінської групи, політв'язень, публіцист, історик дисидентського руху. Якби ще років 20-30, і Україну не було б кому, і не було б для кого рятувати. Іван Дзюба написав свою працю «Інтернаціоналістична русифікація» з цілком марксистських, ленінських позицій. Самвидавська праця, але не вважалася антирадянською. Аж у 72-му році їй виписали ярлик, що вона антирадянська, наклепницька, і за неї почали ув'язнювати, в тому числі і самого Івана Дзюбу. Тоді у Москві було репресовано Даніеля і Синявського, а в нас, оце, очевидно, надійшла вказівка із Кремля заарештувати найбільш активних діячів українського самвидаву. Ці арешти були проведені якось так поспіхом, і не обов'язково найзначніших особистостей заарештовували, а так, хто попався. Арешти 65-го року не налякали шістдесятників, навпаки, збудили інтерес до заарештованих. З'явилися листи на підпис, підписанці так звані. Ліна Костенко відзначилася, збираючи підписи у таких особистостей, як, скажімо, Антонов там, чи Глушков, чи академік Білецький. От вони підписували, бо це Ліна Костенко приходила, як їй можна було відмовити. У самвидаві безліч літератури з'явилося саме цих людей і про цих людей. Я сказав уже, що Чорновіл підготував цю книжку «Лихо з розуму». Чорновіл почав у 69-му році видавати журнал «Український вісник». Нагодився отой Ярослав Добош із Бельгії, молодик, 25-річний. Я досі не можу твердо сказати, чи він був підісланий, чи це просто така випадковість, що він потрапив під цей момент. Леоніда Світлична казала, що їй особисто Нікітченко, голова КГБ УРСР, сказав, допоки у вас не було журналу, допоки у вас не було інфраструктури поширення самвидаву, ми вас терпіли, тепер ми вас терпіти не будемо. Допитують Михайлину Коцюбинську, одне й те саме запитують, кому там було передано якусь там статтю. Я вам 10 разів на це питання відповідала, що я не пам'ятаю такого факту, і вам на 10-й раз те саме теж скажу. А от Зіновія Тарасівна має іншу думку, а Зіновія Тарасівна мовчить, і КГБіст мовчить. «Ну, Тарасівно!» – прикрикнув на неї, і Зіновія заговорила. Особливий режим – це камерний режим. Там в камері можеш походити, дворик, отакий, як пів цієї кімнати, так десь 2 на 3 метри. От. Стіна 3-метрова, зверху колючий дріт, туди ніколи сонечко Боже не заглядає. Без сорому казка. Одна з найдошкульніших проблем у камері – туалетна. У кутку біля дверей нічим не відгороджена раковина, параша, прикрита зверху фанерою. Природне для кожної людини почуття незручності вимушує йти до неї якомога рідше. Неякісна їжа і постійне стримування розладнують шлунок і кишківник. Прилюдність сковує. Наслідком цього майже усі в'язні страждають від хвороб. У багатьох – кровотеча від геморою. Василь Овсієнко. Світло людей. Мемуари та публіцистика. 19 листопада 1989-го. Аеропорт Бориспіль. З далекого Уралу прибув особливий борт. З нього вивантажили 3 цинкові труни. Додому повернулися 3 дисидентів-українців – Василь Стус, Юрій Литвин і Олекса Тихий. Вони були замордовані у сумнозвісному таборі 36 протягом 84-85 років. Гуманний радянський закон не дозволяв забирати ув'язнених навіть мертвими, поки не досидять свій термін. І ось заледве у 89-му покійних вдалося вирвати з неволі. На перепоховання на Байковому цвинтарі зібрався великий натовп – понад 15 тисяч людей. В руках усі тримали свічки. Яке це було диво, Господнє! Сверстюк сказав так, що всі дива сталися, що
тільки одне, що і ховалися з такими почестями, особливо небезпечних рецидивістів, що й твори збереглися більшість і видали їх. Одне тільки диво не сталося, коли ми йшли Володимирською вулицею 19 листопада 89-го року, то ті біси, котрі сиділи там у КГБ, і стояли там з фотоапаратами, з відеокамерами і, може, навіть зі зброєю, то, не дай Боже, хто-небудь там каменя якого не кинув, то ті біси звідти не повискакували, не побігли до Дніпра, не вселилися у стадо свиней і не потопилися в Дніпрі. Все решта відбулося.